TVUA про головне. Вот и считайте, удар по ПВО, удар по финансам, удар в общем по экономике. Да, честно говоря, за нас взялись. Заведение большой и серьезной войны. Как можно рассчитывать на то, что любые другие чиновники будут отвечать за свои действия? Если действующий президент не готов взять на себя руководство процессом перевода страны на военные рельсы, не готов к полномочиям верховного главнокомандующего, ему просто необходимо передать, подчеркиваю, только законным путем, их тому, кто способен к подобной тяжелой работе. Свой лимит на революции Россия исчерпала еще в 20 веке. Мы революции больше не хотим. Мы хотим эволюционного развития нашего общества и государства. Надеюсь, что так оно и будет. Завели дело о дискредитации армии на полковника Квачкова. Это не начало, а даже скорее продолжение широкого давления, которое только набирает обороты на так называемую турбопатриотическую общественность. Это общественность, которая выступает за войну, которая выступает за уничтожение Украины, но им не нравится, как это делает правительство Владимира Путина, как это делает власть, которая сейчас засела в Кремле. Они считают, что действия неразумные, они считают, что армия неэффективна, а что Владимир Путин неэффективный руководитель. Собственно, один из самых видных представителей этой среды – это Игорь Гиркин-Стрелков, военный преступник, небезызвестный вам и многим другим. И, собственно, вот эта вот вся... Я пытаюсь выбирать слова, потому что, скажем так, те, которые я хочу применить, не очень уместны. Вот это вот собратья, да, это такой довольно обширный клуб людей, которые по-разному называются. Часть там входит в какой-то самоорганизованный клуб рассерженных патриотов, часть называется что-то там офицеры России и прочее, не суть важно. Суть в том, что власть видит этих турбопатриотов и давно переживает об их существовании. Точнее, о том, что они могут стать реальной угрозой для российской власти. Об этом говорят и провластные депутаты типа Матвеичева, хотя как будто есть другие депутаты в России на данном этапе, и многие прокремлевские аналитики, которые говорят, что вот этот вот турбопатриотический Майдан – это вполне себе вероятный сценарий, который может произойти. Но недавно, как вы помните, произошел мятеж Евгения Пригожина. После этого власть решила довольно быстро активировать те процессы, которые медленно разгонялись. А именно любую критику загнать под ковер или в тюрьму. То есть любой человек, независимо от того, с каких позиций он критикует российскую власть, либо с позиции того, что война преступна и ужасна, Владимир Путин должен сидеть в тюрьме, как и все причастные, так считаю, например, я, до людей, которые говорят, что война это супер, Украина должна быть уничтожена, но Владимир Путин делает это плохо. Собственно, после мятежа Пригожина связка между критикой и мятежом стало в голове Владимира Путина прямой. Поэтому мы видим и, собственно, отставки в российской армии, когда генералов, кого в Сирию переводят, кого в целом отстраняют, кого, как Суровикина, найти уже не могут, хрен знает сколько времени, так и давление на вот эту турбопатриотическую общественность. Надо понимать и отдельно сказать, что к патриотизму все эти люди не имеют никакого отношения. Настоящий патриотизм, то есть любовь к своей родине, это желать ей всего самого лучшего, а не войны, а не узурпаторов вонючих, которые разворовывают всю Россию, и не смерти на полях сражений. Поэтому любой человек, который выступает за боевые действия, за войну со стороны России, за агрессивную войну, это как раз не патриот России. Если хотите говорить в их терминологии, то это предатели. Поэтому предателем является и Квачков, и Гиркин, и Владимир Путин, и Евгений Пригожин. Все эти люди способствуют уничтожению России как государства. Не путинской России, а России в целом. Не конкретных территорий, о развале которых беспокоятся какие-то, значит, люди, называющие себя либералами, а уничтожение в принципе людей, культуры, искусства и прочего, и прочего. Многие кричат про то, что на Западе уничтожают русскую культуру или в Украине, но на самом деле русскую культуру уничтожают внутри России. Количество запрещенных музыкантов, признанных иноагентом, заведенных различных административных дел, сильно переваливает за любые запреты гастролей Лепса,
которого я уж, извините, к русской культуре причислить не могу. Но это не суть важно. Суть в том, что эти все люди, они делают все возможное для того, чтобы уничтожать и свою страну, и чужие страны, и никакими патриотами не являются. Просто я решил проговорить это в очередной раз, потому что вот то, что они смогли захватить бренд некого патриотизма, приравняв его как любовь к Путину, любовь к убийствам, любовь к войнам, это, надо сказать, большая трагедия. Поэтому будем этот миф развенчивать. Ну, в общем, вот эти вот турбопатриоты, они давно мозолят глаза российской власти. И вот, после мятежа Пригожина с ними начали потихонечку бороться. Я вам рассказывал уже про обыски в фашистской лавке в Петербурге под названием «Листва». Ну, они там очень поддерживают специальную военную операцию, собирают деньги. В общем, там должна была пройти лекция Стрелкова, но в итоге сорвали ее проведение именно там, хотя он где-то в каком-то другом подвале ее все равно провел. Тем не менее, весь день менты шмонали вот эту вот «Листву», и, может быть, еще что-нибудь заведут по этому поводу. А Гиркин сам потом писал, что, значит, его фактически выдавили из Санкт-Петербурга. В общем, это была не разовая акция. На самом деле, все больше и больше мы будем видеть и административных, и уголовных дел в отношении тех, кто активно критикует российскую армию с позиции, что ей надо воевать намного лучше и убивать гораздо больше людей. Ребятушки, радостная новость в вечернем Владлене. Военкор Владлен выступал, взорвалась бомба. Произошел взрыв. Хлопок. Мелочь, но приятно. Гойда, братья и сестры, гойда! И очень не случайно образовался такой вот билибердонс в чистом виде, клуб опущенных патриотов. Мальчики в трусиках заговорили, они сошли с бутафорских распятий Донбасса и заговорили, и объединились, и официализировались, и создали в России официальный антипутинский клуб. Это произошло. Название у них очень красивое. «Кровавые мальчики». Это как в стишке какого-то поэта. И все тошнит, и голова кружится, и мальчики кровавые в трусах. Возглавил кровавых мальчиков, как и ожидалось, красавец Гиркин, с усов которого до сих пор капает кровь 300 ребятишек, их мам, бабушек, погибших в сбитом по реконструкции тупости Гиркина Боинге. Ну, то есть по российским меркам герой, архидостойный персонаж. И, кстати говоря, так с его портянок и усов кровь продолжает капать. Того самого Боинга MH17. Как вы помните, после того подвига Гиркин отцвел, исчез, но последнее время обрел совершенно заслуженную популярность, когда начал закладывать своих же единомышленников и самым гнусным образом пачкать красоту оптимистических картин, которые рисовали всякие там военкоры и Генштаб Министерства обороны. Он так выразительно гадил на сияющие полотна кисти Коношенкова, что заслужил, справедливую славу предателя. А в медиа-цене, в медиа-мире показания предателей всегда особо драгоценны. Ценность его всем карканьям придавала и то, что карканья всегда звучали из самого патриотического дупла. Безусловно, чувствительную публику это всегда впечатляет. Владимир Владимирович, заткнись просто, молчи лучше. И нам не будет за тебя стыдно, и за то, что в нашей стране такой президент. И враг не будет изгаляться. И Гиркин молодец, он чует главное. Россия может пережить почти все. Но только не тот факт, что ее разжаловали из палачей человечества, и что она уже не всемирное зло. Он молодец. Это абсолютно верный медиарасчет. Но до поры до времени говорил только он один, Гиркин. Один, совсем один. Но вот тут создался аж целый клуб. И он вербанул в клуб кровавых мальчиков пока несколько статистов под танцовку. Пока эти привлеченцы бесцветные и являются такими ухудшими
ухудшенными, удешевленными клонами самого Гиркина. Это какой-то пенсионерский кардебалет, эскивал, он мучительно тоскливый, но там, я подозреваю, ожидается мощный приход и приплод. Короче, что случилось? Путин старается, маньячит как может из последних сил, безумствует, а теперь уже официальному клубу кровавых мальчиков все мало, они хотят еще больше крови, больше трупов и больше разрухи. Если перевести на русский язык их тирады и ламентации, то их первая же предъява Путину напоминает упрек, который Дракула мог бы адресовать Чикатило. Дракула бы спросил у Чикатило: «А что это у вас, Андрей Романович? Столько барышень недозарезанных по городу еще болтается. Скверно, Андрей Романович, работаете, халтурите». Мы создаем клуб рассерженных патриотов. Мы рассержены тем, что мы идем от поражения к поражению, и ничего не меняется. Мы движемся к военному поражению. Мы влезли в длительную затяжную войну, которой наша экономика оказалась совершенно не готова. Мы стоим на пороге военно-политической катастрофы. Россия находится под серьезной угрозой даже гибели в случае ее поражения на Украине. Поражение – это окончательный крах русского народа, распад уже Российской Федерации, после которого мы не соберемся. Самое же смешное в этой истории, что этот кружок опущенных патриотов абсолютно прав. Они абсолютно правы. Самое любопытное, что именно они, несомненно, разгадали и разглядели все. России не на что рассчитывать, если она не вернется к чистой сталинщине, гулагам, репрессиям, запугиванием, реальным, показательным, демонстративным расстрелам, ко всей возможной так называемой мерзости. Выход один. Вернуться к роли всемирного зла. Россия потихоньку встает на этот путь, но очень робко. Кровавые мальчики понимают, что дело так не поправишь без полноценных репрессий. Надо, чтобы обыватель писался бы от ужаса, увидев вообще любую кокарду. Без этого ничего не сложится. Нам нужно, в конце концов, нам нужно поменять законодательство. Нам нужно за терроризм и за измену Родине вводить смертную казнь. У нас нет других вариантов. Согласен. Срочные новости от Министерства обороны Российской Федерации. Бои в Курской области на территории Российской Федерации. Зиму они перезимуют, а весной посмотрим, что будет. Вот все сходятся на весне. Я тоже к этому склоняюсь. На Западе есть очень много тех людей, которые считают, что воевать с Россией надо. Причем полным блоком НАТО. Обговорюють разом із нами найважливіші питання сьогодення. Зараз будемо дивитися на схід, на те, що там відбувається. До нас долучається наступний експерт Владислав Селізньов, військовий експерт і речник Генерального штабу Збройних сил України у 2014-2017 роках. Вітаю вас, пане Владиславе. Вітання вам, слава Україні. Героям слава. Пане Владиславе, ваша оцінка ситуації на сході. Що, як і до яких меж зараз здатні дійти росіяни? Я намагаюся знайти якісь там добрі звістки зі сходу нашої країни, і на превеликий жаль, я їх не знаходжу. Бо насправді ситуація там є надзвичайно складною. Ми втрачаємо контроль на північ від Кураховського водосховища. Ворог чим далі, тим більше проводить все більш зухваліші атаки на наших оборонців там. Ми втрачаємо поступово контроль на територіях південніше від Курахова, і ризики втрати нами контролю над магістралею, яка йде за маршрутом Запоріжжя-Донецьк в районі Курахова, чим далі, тим менше стає такою осяжною.
чи втримаємо її на наступному тижні, я не наважусь це, про це говорити ствердно, бо ворог продовжує тиснути. Так, зараз нам слугує такою серйозною підтримкою річка Сухі Яли, саме вздовж неї створена мережа інженерних фортифікацій, саме туди перекинути додаткові сили та засоби українським генеральним штабом. Але скільки по часу протримуються наші оборонці там? Важко прогнозувати. Ворог задіє дуже велику кількість ресурсів на цій ділянці. Він готовий буквально трупами своїх солдат встилати шлях до таких омріяних квадратних кілометрів української землі. Це, на превеликий жаль, дається в знаки. Так само вдається в знаки фізична та емоційна виснаженість наших підрозділів, які діють на цій ділянці фронту, та й на інших так само. Ну і, звісно, деякі прорахунки в організації оборонних дій так, з боку наших командирів так само призвели до тієї ситуації, яка нині склалася в районі Курахова. Тим більше, коли ми говоримо про Курахова, ми говоримо лише про одну з ділянок фронту, де є складна ситуація. А тут, мабуть, варто говорити і про в цілому Покровський напрямок, і про бої, які відбуваються в районі Торецька, про ситуацію, яка розвивається в районі Час-Яр, особливо в південній частині на цій ділянці фронту. Звісно, що варто говорити про пекельні бойові сутички на Куп'янському та на Ліманському напрямку. Звісно, не можна залишити поза увагою динаміку ситуації, яка нині розгортається на півдні Запорізької області, а там досить тривожні тенденції. Ну і, звісно, всіх на слуху обставини ведення бойових дій на території Курської області, там, де наші воїни тривалий час тримають плацдарм площею приблизно тисячу кілометрів. Але ще ворог там постійно суне, тисне на наших оборонців і намагається докорінно змінити ситуацію на цій ділянці фронту. Тобто говорити, що є де якісь там добрі звістки в плані ситуація на полі бою, мабуть, що це надризиковано. Хоча б виходячи з поваги до тієї звитяги, мужності та героїзму наших воїнів, які на складних умовах, фактично в умовах сприятливих погодних умов, в умовах тотальної переваги ворога в авіації та артилерійській компоненті, тим не менш стримують ворожу навалу. Ну, говорили експерти, і, зокрема, очільник ГУРу Буданов казав про те, що до середини жовтня от цей запал наступальний Росії має якось згаснути, тому що не може Росія, не може країна наступати там півроку і більше. Але ми бачимо, що може. Знову ж таки, це які ресурси, які сили кидаються, щоб досягати таких результатів і такого темпу. Пане Віталію, заява криється в деталях, тому давайте більш детально розглянемо заяву Буданова. В серпні цього року він зробив заяву наступного змісту. У ворожої армії лишилося ресурсів на півтора, максимум два місяці для активних наступальних дій. Шляхом нескладних розрахунків ми виходимо на дату 7 жовтня. Саме до цієї дати у ворожу армії мав би вихилитися наступальний потенціал. Від 7 жовтня минув ще місяць. Сьогодні на календарі 7 листопада. Чи варто говорити про те, що наступальний потенціал російської армії вихилений? Ні. Сім ділянок фронту, де ворог активно наступає, має територіальні здобутки, успіхи, несе втрати, але тим не менш не втратив можливість просуватися вперед. Десь сталася помилка в розрахунках української розвідки. Чи врахована ця помилка зараз на полі бою, з урахуванням того, що край важко на будь-якій ділянці фронту, я думаю, що лише ситуація на полі бою стане тим самим ключовим маркером. Чи вдалося українському генштабу максимально перебудувати свої дії в такий спосіб, щоб далі продовжувати стримувати ворожу навалу. Очевидно, що ресурси залишаються ключовим чинником, фактором, який впливає на ситуацію на полі бою. Чи є нам тут чим пишатися? З одного боку, останнім часом ми отримуємо транш військово-технічної допомоги від урядовців США на рівні 400-425 мільйонів доларів. Почала надходити бронетехніка, зокрема, бойові машини, бронетранспортери «Трансстрайкер» починають надходити, славнозвісні «Хамві». Трохи запізно, але тим не менш, дякувати нашим західним партнерам, ця техніка поступає. Але ж її треба привести до ладу, на цій техніці треба провести бойове злагодження, навчання та підготовку та допідготовку, перш ніж ця техніка зможе вирішити на фронт і бути і стане допоміжною для наших воїнів. Проблем, на превеликий жаль, дуже багато, бо відкладені рішення наших партнерів унеможливлюють тут і зараз нам кратно посилювати бойовий потенціал української армії на полі бою.
Що буде далі? Знову ж таки, ресурси мають тенденцію до вихолощення. Інтенсивність ведення бойових дій, а ми знаємо, що нинішня російсько-українська війна є найбільшою за масштабом на теренах європейського континенту з часів Другої світової війни, а отже поставка зброї та військової техніки для нас завжди актуальна. Чи буде і далі Україна отримувати в тих самих обсягах поставки озброєння та техніки? Я не готовий про це говорити, бо немає абсолютно чіткої визначеності щодо з боку новообраного президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа щодо цього питання. А отже, ми можемо лише мріяти і та сподіватися. А як вона буде далі насправді, варто все ж таки орієнтуватись на перше джерело, тобто на відповідне рішення новообраного президента. Військові кажуть про те, що зараз лінії оборони, я бачив не одне інтерв'ю військових, комбатів, які кажуть відкритим текстом, що оборонні лінії зараз у нас будуються не там, де потрібно, десь в посадках, в потаємних місцях, але не в полі. І що будують ці оборонні лінії там, де зручніше, а не там, де потрібно. Якщо вже військові на рівні батальйонного, там ротного заявляють вголос про це, невже про це не знає ставка Верховного Головнокомандувача? Невже про це не знають наші там командувачі ОСУ, ОТУ і інших великих формувалів об'єднань, щоб не допускати такі дії? Адже це, знову ж таки, це ризики для оборонців, величезні ризики. Це ти в чистому полі, як, ну, під кабами, під усим. Жодна польова фортифікація не витримає пряме влучення в каба, це треба визнавати. 250 кілограмів бойової частини того самого керованого авіаційного боєприпасу гарантовано руйнує будь-яку фортифікацію. Але ж тут питання відповідальності. Хто з посадових осіб визначав саме ці місця, де розташовуються наші фортифікації? Хто з цих посадових осіб буде нести відповідальність за свої рішення, дії чи бездіяльність? Питання. А мені здається, що прийшов час відповідати на абсолютно очевидне питання. З яких міркувань приймалося рішення? І яка ступінь відповідальності має бути за це рішення? Бо очевидно, що в чистому полі вести оборонні бої проти сил та засобів противника, які не суттєво переважають, ну, справа геть кепська. Тож очевидно, що такий розбір має бути. І по всій вертикалі, починаючи від ставки Верховного Головнокомандувача і далі за напрямками. Що стосується обізнаності деяких наших військових посадовців, то я тут насправді маю ґрунтовний сумнів. Ситуація на полі бою дещо інакше виглядає з київських кабінетів, ніж безпосередньо з позиції. Тому розуміння ситуації комбатами та командирами рот, вона безумовно є універсальною та такою, що відповідає реальним на полі бою. А от іншим військовим посадовим особам може десь і бракувати інформації, вони можуть щось і не добачати. Ну, в залежності від того, на якій відстані від лінії бойових зіткнень вони перебувають разом зі своїм штабом. Тож, очевидно, що питань дуже багато, і я розумію, що дуже багато скепсису на адресу пані Безугли, народної депутатки, я останнім часом лунаю. Але що мене особисто дивує, деякі мої співробітники, зновники, бойові офіцери, які безпосередньо беруть участь в бойових діях, кажуть, що чимало звісток, які стають публічними в дописах пані Базукової, є такими, що відповідають реаліям на полі бою. А отже, мабуть, що на них варто приділятися більш детально до них і робити відповідні висновки, виправляти ситуацію. А що ми маємо на сьогоднішній день? Адмірал Ігор Воронченко. Колишній командувач військово-морськими силами, крайньої посади була головний військовий інспектор головної військової інспекції Міністерства оборони України. Він підняв на широкий загал проблему неспроможності наших навчальних центрів належним чином готувати мобілізованих громадян. На ставці Верховного Головнокомандувача він це зробив. Відразу після ставки його було знято з посади. Рішення міністра оборони. Чи раціональне, чи державницьке це рішення, коли людина, яка ґрунтовно пояснює рівень проблем, знімають з посади через те, що він наші проблеми підсвічує, робить їх публічними для перших осіб нашої держави. Як на мене, це злочин. Я сподіваюся, що Державне бюро розслідування і інші правоохоронні структури дадуть належну оцінку діям міністра оборони. Так не може бути. Бо якщо є проблема, її треба в першу чергу уяснити, а далі працювати дорожню карту, в який спосіб цю проблему вирішити. А прибирати з посади людину, яка разом з офіцерами свого управління напрямку ґрунтовно пояснює, що є проблема, ну це протизаконно, це антидержавницька позиція. І я думаю, що це питання треба досліджувати в тому числі і в контексті відповідності і національного законодавства.
Я стежу там за кількома навчальними центрами. От керівник одного з цих центрів, Формандонік, 151-й центр, який знаходиться в Харкові, в Одесі. І от він з явками, що називається, і паролями розписує, хто, як, чому, де, на яких щаблях ставить перепони, які палиці в колеса засовують. Тобто він все це описує відверто, відкрито в Фейсбуці, можна почитати. І ти коли це все бачиш, ну ти ставиш теж запитання, так, власне, якщо... Керівники центрів підготовки кажуть відверто про ці проблеми. Якщо знімають головного інспектора там Воронченка за те, що він це питання порушив, ну тоді виникає питання зовсім до інших людей. А чому у нас так і чому саме така реакція? Ми б теж дуже сильно хотіли почути відповіді на ці запитання. От, на жаль, до міністра Умєрова нам, ну, зась, ми не дотягнемося до нього з багатьох міркувань, тому що ми не в єдиному марафоні, і нас до державних чиновників на гарматний постріл не підпускають, бояться, щоб з них там пилюку не струсили часом своїми запитаннями. Ну, можливо, інформаційний огляд до нашого президента потрапить цей матеріал, бо насправді це серйозний виклик. І є абсолютно чітко визначена вертикаль, яка відповідає за належний рівень підготовки в навчальних центрах. Це, зокрема, профільний заступник командувача сухопутних військ з бойової підготовки, є і ступінь відповідальності безпосередньо командувача сухопутними військами. Всі ці прізвища відомі. Але невідомо їх ставлення до тих негараздів, пов'язаних з організацією навчальної підготовки в тих самих навчальних центрах на полігонах. Це серйозна проблема, яка потребує вирішення. І якщо ми і далі будемо заплющувати очі на ці проблеми, чи краще від того стане підготовка наших мобілізованих співгромадян? Певно, що ні. Давайте тепер трішки про щось більш приємніше для нашого вуха, про удари по Каспійську. Наші дрони туди долетіли далеко, але росіянам видно з усього було боляче, тому що вони розсередили свої бойові кораблі Каспійської флотилії, значить. От мета такого удару. Наші пристрілювалися по цим кораблям, по цій території для того, щоб унеможливити, наприклад, постачання зброї з Ірану. От, в принципі, яка стратегічна мета могла бути такого болючого для росіян удару? Ну, по-перше, це чудовий приклад, який демонструє, що немає у Путіна жодних червоних ліній, скільки він про них не розповідав. Відстань 1500 кілометрів, кораблі Каспійської флотилії, які перебували в відносно безпечному місці, виявилися ж таки вразливим. Я поки що не готовий підтвердити відомості про те, що, мовляв, було уражено два кораблі носії ракет морського базування типу «Калібр». От потрібне фото та відео підтвердження цих відомостей. Ну, бодай космічні знимки, так це точно. Їх поки що немає. Бо російські топ-чиновники, пропагандисти кажуть, що ні-ні-ні, ми встигли вивезти свої бойові кораблі. Деякі наші ресурси повідомляють, що таки були уражені ті саме кораблі носії калібрів. Треба почекати, щоб розуміти, наскільки серйозні наслідки цієї дронної атаки. По-друге, російська пропаганда так часто розповідає про свою незламну, потужну та багаторівну систему протиповітряної оборони, що зараз, мені здається, їй має бути соромно. Бо що таке дрони, які використовували цього разу? Це легкомоторні літаки, які не лише подавали 8500 кілометрів, вони спокійно подавали ті самі системи протиповітряної та протиракетної оборони. А очевидно, що військово-морська база в Каспійську прикривається, ну, щонайменше, зенітно-гарматним комплексом «Панцер-С1». Але ж він не став допоміжним. Так, один з дронів було знищено, але ж інший поцілив туди, куди його спрямовували наші оператори. Ну, очевидно, те, що сталося одного разу, воно буде обов'язково повторюватися. І це абсолютно чіткий сигнал не лише нашим західним партнерам, а й путінським генералам. Немає жодного безпечного місця, де ворог мав би себе почуватися в безпеці і безкарно розстрілювати наші міста за допомогою тих самих ракет морського базування типу «Калібр». Знайдемо все і знищимо. І тут не лише успіх наших операторів тих самих дронових систем, тут же ще й успіх наших вовкулаків, наших розвідників, наших партизан, які спромоглись провести розвідку та розвідку місцевості, з'ясували, де саме знаходяться ті чи інші бойові кораблі, і щоб гарантовано знищити, ну, бодай, деякі з них. Я не полінувався, дивився на мапі, на Google Maps те саме розташування бойових кораблів в акваторії військово-морської бази в Каспійську. Там є варіанти, де ставити. Але наш дрон прилетів саме туди, куди мав прилетіти. Ну і знову ж таки,
те, що сталося одного разу, буде обов'язково повторюватися. Не на цій ВМБ, так в іншому місці. Бо у ворога є чимало важливих стратегічного рівня важливості об'єктів, а ресурсів системи протиповітряної оборони йому явно бракує. Бо він все тягне ближче до кордонів з України або безпосередньо на тимчасово окупованої території. А відповідно, подекуди йому систем протиповітряної та протиракетної оборони бракує. Я думаю, що цим сповна можуть скористатися українські сили оборони. Аби нам не бракувало тих самих ресурсів – дронів, ракет. Ну і, звісно, тільки ну, ми отримуємо відповідні дозволи від наших, зокрема, заокеанських партнерів. Я думаю, що наші справи пойдуть більш жвавіше. Чи є такий шанс? Шанс є. Чи стане він нашою реальністю? Побачимо згодом, бо очевидно, що тут і зараз ці рішення вже напряму залежать від доброї волі новообраного президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа, бо сподіватися на зміну позиції Джо Байдена та його команди, мабуть, вже не варто. От ми сьогодні в першій половині нашої програми спілкувалися з американським військовим експертом Девідом Лонгом. І він сказав в кінці нашої програми, що хлопці, ну чого ви просите далекобійні ракети, якщо у вас є дрон, ракета паляниця, і не тільки він. І ви можете нормально ну, ними впоратися, вам треба тільки масштабувати їхнє виробництво і застосовувати, і не питати ні в кого дозволу. І знаєте, от він в принципі правий, ми постійно про це говоримо, а де наші далекобійні ракети? А де наші далекобійні системи, які можуть досягати, ну, нехай не щодня, але нехай там раз в місяць, ну, відстаней таких, і щоб Москва не спала. Ну, ми ж не спимо вже, як у ніч, я вже навіть збився з ліку, яку ми ніч не спимо, через шахеди. Хотілося, щоб і Москва теж не спала. А, я думаю, що тут у вас, в першу чергу, вирують емоції. А війна – справа раціональна, і той, хто раціонально міркує, я думаю, що і той здобуває перемогу на полі. Воювати проти цивільного населення, навіть проти мешканців Москви, справа геть нераціональна. А от нищити ворожі військові об'єкти, а також об'єкти енергетичної інфраструктури в тій самій столиці Російської Федерації, мабуть, що варто. Це більш раціональний підхід до використання наших ресурсів. Що стосується масштабування, ну, ми часто чуємо чимало таких добрих звісток, але чомусь звістки добре ми чуємо, а от зведення про ефективне застосування нами дронів в тих масштабах, ну, бодай, відповідний чи татужник російській навалі дронами, поки що з цим важкувато. Росіяни де-факто побудували масштабний комплекс в Алабугі, це спеціальна економічна зона на території Татарстану, і, як бачимо, жовтий місяць позначився для нас атаками російських дронів на рівні 2000 одиниць. Чимало, до речі, наших експертів стверджували, що Російська Федерація не спроможна виготовляти на місяць навіть 1000 дронів, а тут вдвічі більше. А отже, відповідні управлінські рішення, відповідне матеріально-технічне забезпечення дозволило росіянам вийти на такі масштаби. Що стосується наших можливостей, ми маємо купу дотичних структур, міністерств, відомств, які мають опікуватися цим питанням, але поки що ми не бачимо результату від такої діяльності, колаборації, і це погано. Бо, знову ж таки, я підкреслюю, саме фактор ресурсів є визначальним, який впливає і на інтенсивність ведення бойових дій, і на втрати ворожого війська, і кінець кінцем на нашу перемогу на полі бою. Владиславе, дуже дякую вам за спілкування, за можливість почути ваші відповіді. Владислав Селізньов був з нами, військовий експерт і речник Генерального штабу Збройних сил України у 2014-2017 роках. Дякую всім глядачам.